На театральному майдані збираються учасники студентської милі. Дев'ятнадцятирічна студентка другого курсу кафедри театрального мистецтва педагогічного університету Анна Гаєвська бігтиме студентську милю вперше. Я вирішила взяти участь у студентській милі, тому що це справді класний захід, який організовує, який об'єднує. Бігтиме разом із студентами ректор економічного університету Андрій Кресоватий. Каже, 5 років тому у їхньому вищому навчальному закладі заснували студентську милю. Сьогодні від вишу бігтиме 2800 осіб. Такі заходи масового спорту дозволяють нам бути здоровими. 5 років підряд біжу і сьогодні побіжу. Саме сьогоднішні ці наші перебіги покажуть, хто сильніший в цьому забігу. Студент Семен Роздобудько навчається на 3-му курсі в економічному університеті. Каже, вирішив приєднатись до забігу, незважаючи на те, що розпочалась сесія. Взяв участь, тому що просто це прикольно, як студент. Відстань буде невелика, наскільки мені відомо, і не важко. Відкриває студентську милю заступник міністра освіти і науки України Роман Греба. Він розповів, скільки коштів від їхнього міністерства виділили на організацію заходу. Близько 200 тисяч гривень воно виділяється безпосередньо на події. В цьому забігу студентській милі бере участь близько 20 тисяч студентів майже із 100 вузів України, по всій Україні. А центральна подія сьогодні в Тернополі. Перед стартом забігу проводять розминку. Ми знаходимося на театральному майдані. На старті зібралися учасники студентської милі. Вони будуть бігти дистанцію 1609 метрів. Учасники студентської милі із театрального майдану бігли вулицями Руська, Листопадова, Юліша, Словацького. На цих вулицях тимчасово перекрили рух транспорту. Вони будуть бігти по Руській сюди до мене, на Йосипа Сліпого, і там по кругу вертатися на площу. Приїхав зі Львова до Тернополя Юрій Гути. Каже, не знав про проведення студентської милі. Я поки що чекаю знайомого і ніякі незручності. Почекаю, поки побіжать. 21-річний Дмитро Качалов першим пробіг дистанцію за 4 хвилини 9 секунд. Він студент Київського університету фізичної культури. Студентська миля для мене насамперед оздоровлення і масовий спорт. Я професійно займаюся, професійний спортсмен, діючий спортсмен, виступає на чемпіонатах України на дистанції 1500 метрів. Рожеріо Мело приїхав в Тернопіль з міста Каноа з Бразилії. Тут навчається на факультеті іноземних мов в педагогічному університеті. Бігти, це важко? Ні, це не важко. Мені дуже подобається бігати. Богдан Буденчук, Максим Ковальчук, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини.